Стріляли в Запоріжжі, один з перехожих відкрив вогонь по працівниках міліції. Патрульні помітили підозрілого чоловіка і вирішили перевірити документи. Однак замість паспорта перехожий дістав пістолет і зробив кілька пострілів. На щастя, не прицільних. Чоловіка наздогнали та скрутили. Виявилося, що йому 35 і він з Дніпропетровщини. З якою саме метою прибув до Запоріжжя, наразі встановлюється. Зачем приїхав? Приїхав їхати до тьоті слідується. А де тьоті живуть? В городі Києві. З'ясовано, що чоловік із судимостями за крадіжки та хуліганство з колонії звільнився у січні цього року. Однак, скоріш за все, ненадовго. За стрілянину йому світить черговий строк ув'язнення. Був ізъят пістолет іноземного виробництва. Данный гражданин был доставлен в Ленинский РУВД. Ему было сообщено о подозрении. На данный момент пистолет направлен в НДКЦ для исследования. По неизвестному гражданину избирается мера пресечения содержания под стражей.